Олексій Юрійовичу, а от щодо того, що влада попереджає про довготривалу відсутність електрики, розкажіть, будь ласка, от у нас зараз є таке, існує певна така незрозумілість в годинах, тому що дуже багато хто каже, там попереджає, що вимкнуть в такий-то час, а не вимикають, вимикають в інших, тобто люди до чогось готують цього. Чому так це так, як вона має працювати? Дивіться, ну ще раз, це ці графіки, вони є, ці графіки, їх там десяток є графіків. На різні випадки, в залежності від того, які пошкодження можливі, промодельовані, ну, можуть відбутися в системі, або підстанції, або атомна станція, або енергетики, генерація інша. Да? І в цій ситуації диспетчери, згідно з цими графіками, мають швидко розвантажити систему. Вони... Ну, готувалися достатньо, ой, вибачте зараз, у мене сідає так само, пристрій. Вони готувалися достатньо давно, і вони, ну, не готувалися на довгий такий період. Тобто диспетчеру треба було швидко рубанути там, відсікти там, знизити там потужність споживання, а потім за годину, за дві все поверталося. Коли це вже надовго пішло на 4, 5, 6, 8 годин, звісно, що ці графіки треба переглянути. І от така іронія долі, що саме сьогодні мали би запрацювати ці планові графіки, розумієте? Але знов аварійна ситуація, а коли йде аварія, ракетний удар, всі плани валяться. І тому знов ми поки випали з плановості цієї. Зараз енергетики відновлять те, що зможуть, і вибудують нову систему графіків. Головне, щоб вони були справедливими, ну і відповідальними. Бо я розумію людей так само, споживачів. Ви нам правду скажіть, ну, але щоб ми знали, да, там 4 години без світла, і ми в цей час будемо щось інше робити. Але ж нам треба там щось приготувати, особливо якщо... їжа готується на електриці, а це багато достатньо в містах, розумієте, або треба гігієнічні, або інші речі підзарядити, бо без світла зрозуміло, що життя зупиняється певною мірою. Тому будуть зараз в даний момент діють аварійні графіки, але я бачу сьогодні, ну, по деяких цих, що воно більш-менш стабільна ситуація, постраждали в першу чергу, якщо Київ брати, це Оболонь постраждала, Подол, Троєщина. Ну, Оболонь в першу чергу, бо там саме з того боку була, ви розумієте, да, удар там і пошкодження. І що в інших містах, так само свої, мабуть, особливості в інших регіонах, але енергетики будуть все робити, і Укренерго, і Обленерго, щоб графіки ті були відповідальними, коли вони самі зрозуміють масштаби пошкодження і зможуть відповідати за ці графіки.